Парламентський комітет з культури Литви вирішив продовжити заборону на мовлення російських і білоруських телеканалів на невизначений термін. Заборона буде працювати до тих пір, поки з цих країн надходитиме загроза. Маємо цитату. Щоб щоразу не повертатися до цього положення і не подовжувати цю заборону, ми домовилися, що просто спиратимемося на стратегію національної безпеки, яка затверджена Сеймом і в якій Російська Федерація та Республіка Білорусь зазначені як країни, які становлять небезпеку та загрозу для національної безпеки. І це гарна новина. Взагалі, знаєш, Олексо, так як я багато працюю в силу своєї роботи з інформацією щодо російської пропаганди, задля того, щоб, по-перше, руйнувати фейки Кремля, то я ще й додам, що лише торік у Латвії за нелегального встановлення обладнання для трансляції заборонених телеканалів було відкрито понад 10 кримінальних і більше 2 десятків адміністративних справ. Ну, а було все так. Держполіція Латвії провела понад 1000 перевірок легальності аудіовізуального контенту. Навіть таке у них є. В результаті відкрито 28 справ про адміністративні правопорушення та ще 13 кримінальних правопорушень і проваджень. Цьогоріч здійснено вже 294 перевірки і заведено 16 адміністративних та 4 кримінальні справи. Загалом, відзначають у їхній поліції, у порівнянні з попередніми роками, зараз в Латвії дійсно набагато менше охочих підключати заборонені телеканали. І що ще цікаво, кримінальне покарання загрожує як постачальникам, так і кінцевим користувачам, тобто тим, хто і дивиться заборонені канали. Щоправда, поки що за перегляд ось таких телеканалів до в'язниці у Латвії ніхто ще не сів. І не забувайте, що і Вірменія може заборонити трансляцію російських телеканалів і радіопрограм, якщо вимоги Єревана поважати державний лад в країні не будуть виконані. Про це, я нагадаю, ще у травні заявляв Пашинян. Очільник вірменського уряду пояснив, що він очікує, що в російських ефірах буде виявлено повагу до громадян та державного порядку Вірменії. Бо я також нагадаю, що ще в грудні 2023 року Вірменія на місяць вже перепиняла мовлення радіо «Спутник Вірменія». А саме через програму «П'ятниця» з Тиграном Кеосаяном, в якій комісія з телебачення і радіо побачила порушення закону про аудіовізуальні медіа. Ну, а власне це відбулося через глузливі висловлювання Кеосаяна. Вони тоді принижували честь і гідність Вірменії та й взагалі всього народу. Тому що ми знаємо, що, власне, рупори Кремля часто це й тільки роблять. Вони насміхаються не тільки з нас, з українців, а взагалі вони дозволяють собі своєю цією цинічною пропагандою, як я вже неодноразово казала, пробувати інформаційне дно. Не, можу сказати, що литовці, звісно, молодці. У них системний підхід, просто такий впевнений, впертий. Вони викорінюють, дивлячись на те, що відбувається в Україні, вони просто викорінюють всі ці залишки російської пропаганди, добре борються, і насправді це їм повертається сторицею, вигодами, тобто вони уникають тих конфліктів, тих провокацій, які ми бачили, точніше, на початку російської агресії. Так, але я тобі розповім ще більше. Скажу, зараз, по суті, шпигунський скандал розгортається в Європі, оскільки виявили, що агенти російського ГРУ організували фонд, і через який фінансували численні інформаційні кампанії. Данське радіо розмістили велике розслідування з копіями документів, які доводять, що російський фонд заплатив мільйони для запуску і роботи проєктів пропаганди у Данії та ЄС. Зокрема, це проєкт Euromo. Оприлюднений документ показує групу сайтів на 25 мовах, що створені у домені euromo.eu. Це спричинило буквально вибух у медіа, оскільки аналіз документів показав, що російський державний фонд знайшов способи обійти санкції ЄС, щоб просувати російські наративи і впливати на громадян Європи. Йдеться про 30 внутрішніх документів Московського правфонду, до яких ДР отримала доступ від іноземної європейської спецслужби. Насправді, правфонд – це інструмент, який використовується для прикриття різноманітних операцій зі зловмисного впливу, операцій, які проводяться спецслужбами, а також для того, щоб мати змогу прикривати фінансування спецслужб. З самого початку фонд був фронтом впливу, керованим розвідкою. Джерело каже,
що це організація, що керується розвідувальними даними та є базою для розвідки та збору даних. Експерти в інтерв'ю Данському радіо коментують, що інформаційний проєкт є елементом спроби Росії підірвати європейську підтримку України, зобразити Росію в позитивному світлі та посилити критику Заходу. На запит журналістів видання компанія власник проєкту Юремо відмовляється надсилати електронною поштою будь-яку інформацію чи звіт про фінансування, які могли б спростувати отримання грошей з боку російських фондів, організацій та органів влади. У відповіді Юремо електронною поштою зазначено, що ЗМІ публікують лише достовірну інформацію, а за ними стоять незалежні журналісти, які своєю роботою намагаються уникнути Третьої світової війни, до якої нас зараз штовхають. Кінець цитати. Олексо, я лише додам, ось тут уважно слухала щойно цитату, що дійсно це ще раз підтверджує те, що постійно потрібно нагадувати про пропаганду і про те, що рупори Кремля, вони намагаються дотягнутися от просто скрізь. Ми перераховували країни, де, власне, ось вся ця мережа просто працювала, і це ще раз свідчить про те, що росіяни, вони намагаються зараз впливати на європейське населення, тобто на громадян країн Європи. Зокрема, мені здається, от напередодні голосування і виборів до парламенту ЄС. Тобто їм зараз треба зробити так, щоб, по-перше, можливо, якось відбілити ось цю криваву агресію Путіна, якою вони намагаються постійно зараз спотворювати, власне, факти. Або зробити її нормально. Або зробити її нормально. Іноді вони так подають. І тут ще дуже важливо, що вони швидше за все також хочуть зробити так, щоб ось вся та підтримка від європейських країн, яку ми отримуємо, вона просто спадала. Скажімо так, щоб зменшувалися оберти цієї підтримки. Ну, звісно, ми розуміємо, що постачається і західна зброя, а також і фінансові виділяються нам зараз ресурси. Ну, звісно, росіянам це не подобається, тому вони намагаються робити все, щоб їм довіряли. Тому ще раз нагадуємо, що дивіться 24-й канал, ретельно аналізуйте інформацію, зокрема, коли це стосується різних соціальних мереж та телеграм-каналів. Ну і не тільки про них будемо говорити, бо є ще одна така дуже важлива соціальна мережа, яка набуває зараз популярності. Ну так, це, власне, мережа TikTok, тут немає чого приховувати. Більше того, Росія дуже часто використовує його для своєї пропагандистської роботи. І ми бачимо це і в роликах, це ми бачили на початку війни, потім успішно все відсіяли. Але єдине, що хочу зауважити, та інформацію, яку ми подаємо, в першу чергу бажано було б чути і аналізувати і нашим західним партнерам для того, щоб вони навчилися вмикати оцей фільтр інформаційний, який ми вже, здебільшого навчилися вмикати і виявляти ті фейки, виявляти наративи або непевну інформацію, до якої треба обережніше поставитися. Ну, і не тільки Росія цим займається. Насправді, оскільки ми вже не перший раз визначаємо вісь зла, яка, на жаль, сформована з Ірану, Китаю і Росії. Так от Китай теж взявся до дезінформації. Чеська контррозвідка прозвітувала, що підконтрольний Китаю TikTok показує користувачам контент на підтримку Хамас у співвідношенні, тепер уважно, 10:1 порівняно з аналогічними матеріалами щодо Ізраїлю. Про це доповів директор чеської контррозвідки Міхаїл Коуделька. Ось вам, будь ласка, ще одне твердження того, наскільки ретельно потрібно аналізувати все, що ви дивитеся, слухаєте, і головне, потім репостите чи пересилаєте своїм друзям, знайомим і так далі. Тому що весь цей інформаційний простір, він сьогодні дійсно має величезний вплив на усіх нас. Ми виснажені, ми втомлені, ми не завжди розуміємо, що насправді відбувається, і дуже легко маніпулювати зараз. Але ми маємо перетворитися на своєрідну мережу контрборотьби з російською пропагандою. От ми це і робимо, тому я принагідно Я маю на увазі, нагадую. що кожен з нас, кожен глядач